Прокинулася від звуку вибуху, а за секунду її кинуло ударною хвилею. Дніпрянка Вікторія розповідає про найстрашнішу ніч у її житті. На кроваті мене перевернуло з зривною волною на 180 градусів і кинуло на кроватку дитини. У квартирі Вікторії вибило вікна. Ніхто з її родини не постраждав. Дивом не травмувалася і Маргарита. Дівчина мешкає неподалік у гуртожитку. Розповідає, її кімната ціла, але у сусідів є пошкодження. На кожному поверсі в холі вибито вікно. На кожному поверсі на другому крилі вибито вікно саме от бокове. Вибило балкони, теж декілька поверхів, там чи 5, чи 6. У гуртожитку вибито 170 рам. Постраждало 25 багатоквартирних будинків. У них потрощено 320 вікон. Понівечено щонайменше 80 приватних домівок, а також аптеку, супермаркет, амбулаторію, дитячий садок і школу. Ми своїми силами поки що прийшли, правда, до нас помічники з закладу, який поряд, теж підтримати. Ми прибираємо скло, яке навколо школи з усіх боків. Пошкоджено 167 вікон, 11 дверей, таких, які в кабінетах. І вхідні двері теж були, теж замок зламаний, вирваний. Через російську атаку у місті постраждало 7 людей. Серед них 15-річний хлопець. Одну жінку госпіталізовано, інші лікуватимуться амбулаторно. На місці ворожої атаки працює штаб. Там можна заповнити заяву на пошкодження майна. В штабі вони приходять, ми їм надаємо заяви відповідні, де вказані перелік документів, документи, які потрібні для отримання там компенсації від міської ради і для складення відповідного акту. Там буде все зафіксовано, там відповідні співробітники все пояснять, що, за чим і як, куди. За допомогою вже звернулися понад півсотні дніпрян. У міськраді наголошують, заміна вікон безкоштовно. А в обласній військовій адміністрації додають, власники пошкоджених квартир зможуть отримати гроші або сертифікат на житло за програмою «Євідновлення». Подати заявку можна онлайн через Дію. Даниїл Приходько, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».